Жодного випадку коронавірусу в Закарпатті наразі не виявлено, проте ситуація з поширенням інфекції в сусідніх країнах вимагає вжити заходів, аби уникнути або ж мінімізувати розповсюдження його. Коронавірус вже є в європейських країнах, і для Закарпаття найгірше те, що він появився у наших сусідів. Це і в Словакії, і в Угорщині, і в Румунії, і в Польщі. Я думаю, що те, що там вже є пацієнти, десь прогнозує то, що у нас також можуть появитися хворі. Наразі всі пункти пропуску Закарпаття працюють у звичному режимі. Сьогодні інформацію про закриття деяких КПП не підтвердили, проте не виключено, що згодом таке рішення буде прийнято на рівні держави. А от навчання в школах, вишах і садочках краю на 3 тижні з 12 березня по 3 квітня призупинено. Завтрашнього дня ми вводимо обмеження по області на проведення всіх масових заходів. Ми вводимо обмеження на розважальні заходи, на проведення дискотек, відвідування кінотеатрів, відвідування театрів. Вводимо обмеження, які будуть стосуватися в першу чергу відвідувань спортивних заходів, де буде багато вболівальників. Під питанням спортивні заходи, які проводяться на відкритому повітрі, без вболівальників, без відвідувачів. Про обмеження відвідування церков теж йшла мова з їх представниками, проте рішення теж не ухвалили. В кожній медустанові краю, залежно від кількості реанімаційних ліжок, наявні апарати для вентиляції легенів. Понад 600 ліжкомість обсервації визначено в медзакладах різних районів Закарпаття. В Берегівській районній лікарні 50, у Виноградівській 120, у Воловецькій 12, в Іршавській 20 ліжок, в Міжгірській 15, в Мукачівській центральній районній 180, в Перечинській 10, в Раківській 57, Свалявській 60, Тячівській 55, Хуській 50, обласній клінічній лікарні імені Новака 25, обласні дитячі лікарні 50 і в обласній інфекційній лікарні 100 ліжок. Респіратори, маски, рукавички – такі першочергові засоби захисту для медпрацівників придбають найближчим часом за державні кошти, адже запаси їх вичерпуються. Закарпаття – одна з трьох областей, куди першочергово доправлять кошти. Загалом Кабінет міністрів виділив 100 мільйонів гривень на придбання засобів індивідуального захисту. Тести на виявлення COVID-19 теж поки не надійшли, питання вкотре пообіцяли вирішити. Поки що по областям тести не роздали. Да? Ну, хочу сказати, що над цим питанням працюють, і було засідання Кабміну. Значить, там було одне з питань, що тестам, і, навірно, так, що на протязі тижня, так говорили, так сказали, на протязі тижня так. Це питання будуть вирішуватися. Тобто ми робимо оперативно забор крові, відправляємо його оперативно в Київ, і з Києва уже зразу маємо результат. Фахівці звертаються до закарпатців свідомо ставитись до свого здоров'я та інших, перш за все, дотримуватись правил особистої гігієни, уникати поїздок за кордон чи відвідування місць масових скупчень людей без особливої потреби. Оскільки коронавірусна інфекція, вона може не проявлятися відразу, а інкубаційний період в середньому становить 5-6 добу, то людина, перетинаючи кордон, вона може спокійно пройти термометричний скринінг і потрапити на територію України. Тобто я би рекомендувала таким особам по приїзду в Україну звернутися до свого лікаря, повідомити про те, що вона приїхала з такого-то, такого-то регіону, встановити такий контакт в телефонному режимі з медичним працівником і прийняти рішення про самоізоляцію. На брифінгу повідомили, всі служби краю працюють злагоджено з упередження поширенню коронавірусу, проте від закарпатців вимагають не панікувати, а свідомо підходити до заходів особистої безпеки.